Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Загрози від Китаю і Росії були в центрі слухань за участі очільників головних розвідувальних управлінь Сполучених Штатів, які відбулися у Сенаті в середу. Директорка національної розвідки Авріл Гейнс, а також голови ЦРУ та ФБР Білл Бернс і Крістофер Рей поділилися не лише своїми оцінками потенційної загрози глобальній безпеці від Китаю, але й проаналізували хід російської війни в Україні і спроможності Москви її продовжувати. За слуханнями безпосередньо у Сенаті стежила моя колега Катерина Лісунова, яка приїхала. Єднується до ефіру з капіталійського пагорбу. Катю, вітаю. Вітаю, Юлю. Як оцінюють головні американські розвідники ситуацію на передовій в Україні? І як, на їхню думку, може розвиватися хід бойових дій у найближчі місяці? За словами директорки із Національної розвідки Сполучених Штатів Америки Авріл Гейнс, яка насправді була однією з головних доповідачок цих слухань сьогоднішніх, нині в Україні відбувається жорстока війна на виснаження. За словами Гейнс, Путін найімовірніше зрозумів справжні спроможності російської армії і зараз концентрувався на захопленні невеликих і стратегічно ненадважливих територій України. Водночас, за словами американської розвідки, навряд чи російській армії протягом цього року вдасться захопити великі стратегічно важливі території України, якщо Росія не оголосить загальну мобілізацію і не залучиться воєнною допомогою третіх держав. Водночас, американська розвідка стверджує, що найімовірніше стратегія Росії і російської армії протягом цього року зосередиться на збереженні та обороні вже захоплених українських територій та українських позицій. Водночас Авріл Гейнс також стверджує, що Путін зрештою не залишив бажання повного захоплення України і переформував свою стратегію на затяжну і довготривалу війну, яка може тривати навіть роками. Пропоную заслухати більш детальніший аналіз від директора розвідки Сполучених Штатів Америки просто зараз. Схоже, що Путін вже краще розуміє межі можливостей своєї армії. Відтак, поки що він зосередився на більш скромних військових цілях. Експортний контроль та санкції також впливають на воєнні зусилля Росії. Зокрема, обмежуючи доступ до іноземних компонентів, необхідних для виробництва зброї. І якщо Росія не розпочне примусову мобілізацію та не знайде потужного постачальника боєприпасів серед третіх країн, у найближчі місяці їй буде важче підтримувати навіть нинішній рівень наступальних операцій. Ми не очікуємо, що російська армія цього року зможе відновити сили настільки, щоб отримати серйозні територіальні перемоги. Але Путін швидше за все розраховує, що час працює на нього, і продовження війни навіть із перервами може бути для нього найкращим шляхом, щоб зрештою зберегти російські стратегічні інтереси в Україні, навіть якщо на це знадобляться роки. Ту війну, яку вони нам пропонують на території України, ну, це війна з Америкою, з НАТО, ну, в общем, з Америкою, по-настоящему. Стало відомо, що Іран, можливо, передав два або один, принаймні, великий корабель з боєприпасами для Російської Федерації, для російської армії. Зокрема, там йдеться в розслідуванні журналістському про те, що там може бути 300 тисяч снарядів крупнокаліберних для російської артилерії і кілька мільйонів набоїв. Наскільки це серйозно і що це означатиме в практичному сенсі? Ну, побачимо, чи ці поставки будуть системними. Ми, до речі, сьогодні бачили ранішнє зведення Генерального штабу, де говориться про те, що Росія починає відчувати значний брак артснарядів. Ті снаряди, які постачаються з запасів російської армії на передову лінію, вони часом є некондиційними і ржаві, і Генштаб прогнозує, що через певний час, тут правда говориться на період 2-3 місяці, Росія суттєво потерпатиме від браку боєприпасів для артилерії, хоча згадаємо, що раніше керівник ГУР Буданов казав, що вже в березні Росія вимушена буде зменшити. То ці, власне, 300 тисяч – це незначний обсяг, якщо брати темпи витрачання цих боєприпасів російської армії, побачимо, чи дійсно такі поставки будуть регулярними, скоріш думаю, що ні. І на тлі цього, звісно, виникає питання тоді і про нашу артилерію, про вчорашню зустріч міністрів оборони країн Європейського Союзу, де був міністр оборони України Резніков, який просив, щоб щонайменше
ми отримували 250 тисяч боєприпасів калібру 155 міліметрів на місяць, а видалі, щоб цей показник досягав 1 мільйона боєприпасів. Це суттєвий вихід для країн Європейського Союзу, тому що от за минулий рік от всі 12 компаній, які є в країнах Європейського Союзу, виробили лише 300 тисяч боєприпасів за рік. Тобто фактично вони мають суттєво збільшити обсяги виробництва, якщо для цього мають можливості або використати оцей мільярд євро, про які вчора говорилося, для закупівлі боєприпасів, для поновлення своїх запасів і для передачі боєприпасів Україні. Так що зараз питання снарядів є одним з важливих чинників ефективності ведення бойових дій з обох сторін, з української і з російської. Сподіваємося, що допомога Сполучених Штатів і Європейських союзників буде набагато ефективніше для України, ніж ця очагова допомога Ірану для Російської Федерації. А може би, давайте вийдемо із всіх сделок по Ірану і поможемо Ірану обладати ядерним оружием? А чому ні? Ключовий момент – це те, що перша група наших льотчиків поїхала на навчання. Тобто, в принципі, це перший ключовий момент. Я думаю, що від результативності цієї місії наших льотчиків, від того, які висновки будуть зроблені британськими і американськими експертами з приводу готовності наших льотчиків в короткий термін перевести на західні літаки, буде прийматися рішення. Тому, власне, зараз тут питання не стільки в передачі нам літаків, скільки в готовності наших пілотів, я впевнений, що все буде добре, показати зараз хороші результати. Пане Вадиме, ви зазначили, що російським військам потрібно поспішати і послались на економічні фактори. А якщо зараз подивитись на заяву Генштабу, який каже про те, що в артилерійських підрозділах армії Російської Федерації слід очікувати найближчими буквально місяцями дефіциту боєприпасів. Мова йде про регулярну армію. В той час, як CNN пише, що вагнерівці в принципі втрачають підтримку регулярних військ Російської Федерації і крики про недобір боєприпасів Вагнера скоро можуть взагалі ігноруватися абсолютно і повністю. Чи не чекає на росіян зміна тактики на фронті, розуміючи, що найближчим часом амуніції стане менше, ворог почне атакувати агресивніше? Чи варто таких дій очікувати? Чи це трошки я не в той бік думаю? Ну, дивіться, всю перевагу, яку вони мали з перших днів війни, там, де вони добували чогось, завдяки тільки артилерійській перевазі. Як тільки у них зникає ця артилерійська перевага, вони фактично не мають можливості робити якісь серйозні просування або серйозні кроки вперед. Ну і тут класичний приклад – це під час боїв за Сєвєродонецьк перевага росіян була 30-1 в артилерійських можливостях. Зараз в кращих випадках це 2-1, 3-1, тобто ну, на певних ділянках фронту. Але настільки я розумію, з того, що зараз ЗМІ почало з'являтися, це те, що росіяни зараз по всьому світу шукають можливості отримання цих дефіцитних снарядів. І недаремно було сказано про те, що нібито Каспієм два достатньо великих російських кораблі привезли артилерійські снаряди із Ірана. Наскільки це буде відповідати дійсності, подивимося, але така інформація з'являється, і це просто тільки вершина айсбергу. Судячи з цього, вони по всьому світу зараз шукають, де знайти ці артилерійські снаряди. Друга історія, де менш важлива, це те, що у росіян є проблема не тільки зі снарядами, але і стволом. Тобто це одна з ключових моментів, тому що будь-який ствол, артилерійський ствол, він після певної кількості вистрілів, він ну, перестає бути ефективним. Тобто там точність падає до... Точність, одним словом, різко падає. І у них немає можливості виробляти якісні стволи, нові якісні стволи. У них немає, в принципі, такого виробництва. Тому тут така подвійна історія. Але будемо дивитися, чи зможуть вони знайти заміну десь за кордоном. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.